Рука в руку створюються фулерени, названі за формою молекули вуглецю, схожої на футбольний м'яч. Я сетою займаюся, ну вже давненько, я бістером займалася, з бусинками. Мені цікаво. З колокольчик зробила, шарик. Майстер-клас проходить у вузькому колі. Майстриня має на дотик пояснити кожному. Однажды я узнала. Одного разу я дізналася про плетіння з намистин. Мене це захопило, тому що можна сплести дуже багато практичних речей. І сумки, і чохли для телефонів, вази, брелки, дитячі іграшки. Тобто море можливостей, де можна проявити себе. Сьогодні ми виготовляємо кошики. Тут краще працювати індивідуально. Доводиться розповідати незрячій людині і показати їй все в руках, щоб вона зрозуміла. Сприйняла все на слух. Техніка доволі складна. Володіває плетенням намистинами і Азамат. Разом з мамою Вірою юнак почувається в Гончарівці, як вдома. Бере участь в інклюзивному театрі «Звичайна роль, особливий актор», ляльковому театрі. Зараз захопився фуллеренами. Йому пішло непогано, мені це радісно, тому що це, як і конструювання, дає розвиток логічного мислення. Дрібна моторика, тобто всі наші проблеми, всі наші дефіцити, таким чином ми намагаємося цей інтерес і мотивацію підтримувати, тобто я не тисну на нього. Намагаємося втримати це на рівні саме захоплення і хобі. Центри з обслуговування користувачів з особливими потребами, бібліотеки Гончара, це і виставкова зала, і простір для майстер-класів, і індивідуальних занять. Для будь-яких користувачів передусім це, звісно, користувачі з вадами зору, але також у нас є дуже багато інших проєктів. Це можуть бути люди пенсійного віку, наприклад. У нас є ресурси, у нас є збільшувачі. Інколи людям просто важко прочитати рецепт, який написаний дуже дрібним шрифтом, і можна прийти, і ми раді допоможемо.